Із 1 березня в Україні запрацює процедура ліцензування імпортних ліків. Основна її мета – забезпечити українців якісними медичними препаратами, кажуть у Державній службі з лікарських засобів у Тернопільській області. Вже з 1 березня за якість ліків відповідатиме виробник. Він буде вивозити неякісні медичні препарати для утилізації з України за власні гроші. Завдяки ліцензуванню імпорту з ланцюжка постачальників вилучать посередників, які заробляють на перекупках препаратів один в одного, каже Галина Криницька. Наприклад, такий лікарський засіб, як Структум, він у нас коштує 500 гривень, а в сусідній Польщі він коштує близько 150 гривень. Різниця небагато, немало, 3-4 рази. І це пов'язано з тим, що лікарські засоби возяться в основному в нашу країну через посередників, не безпосередньо від виробника. І, відповідно, через офшорні ті зони на Кіпрі, на Панамі, і воно наростає націнками, поки попадає до аптеки. І ці гіперні націнки, про які люблять говорити, що вони утворюються в аптеках, насправді вони утворюються на оцих всіх етапах. Через ліцензування ланцюг посередників зникне, а це призведе до зниження ціни імпортних ліків, каже Галина Криницька. І запевняє, що без імпортних ліків через ліцензування українці не залишаться. Ця процедура робиться поетапно. Перших півроку вона взагалі буде проводитися на заявницьких таких договорах. І, ну, а за інформацією наших оптових провідних оптових дистриб'юторів, постачальників лікарських засобів, вони забезпечені достатньою кількістю імпорту. І говорити тут про те, що про зникнення імпортних препаратів, про утворення дефіциту, це просто з одного боку своєрідний саботаж, спекуляції. У тернопільських аптеках наразі ажіотажу щодо імпортних ліків не спостерігають. Наразі, як такого ажіотажу, пов'язаного з тим, що з 1 березня планують запровадити ліцензування імпорту лікарських засобів, ми не помітили. Не спостерігається, щоб люди масово скупляли імпортні ліки. Як правило, купують і імпортні, вітчизняні, так, як і раніше. Тобто ми нічого не замітили поки що.